говори. Сейчас. Я не хочу. Нога, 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 нога. Чи я? Його, його. А. Руки. Все? Все. Евакуація, Бахмут. 700 метрів від нас. Орки продвигаються ще вчора. Зараз не знаємо наскільки. Вон ми як евакуюємо. І би ручки довше, так? Ну, чуть-чуть. Я думаю, що тут треба вже нести. Доброго дня. Або давай беремо цей, беремо носілку. Ні, я вже винесу так, так буде швидше. Тільки подіжджи, під руку, під руку. Раз, два, три. Вибач уже. Точно? Да, давай. Давай, давай. З тобою йти? Да. Просто страхувати, потім вернемося по це, так? Да? Да. Чи беру коляску? Бери коляску. Я просто ногу намочив повністю. Да. Раз, два. Так, за шию мене бери. Бери його за шию, не мене. Опа! Нога вся мокра. Ти візьмеш? Ну. Бери мене за шию.